Програма «Казка вихідного дня» виходить в ефір завдяки підтримці і сприянню гіпермаркету «Там-там». Сімейні традиції. У тата важливі справи. Ведмедик щойно прокинувся і ще ніжився в своєму теплому ліжечку. У нього був чудовий настрій. А як може бути інакше, якщо сьогодні вночі малюк бачив дивний сон? Там у його сні вони з татом спочатку вилізли разом на найвищу гору і підкорили її. Потім у великій глибокій річці вчинили справжнє рибне полювання. Вони впіймали величезну рибу і влаштували такий банкет, що просто лапи оближеш. Так, це був чудовий сон, і ведмедику кортіло якнайшвидше розповісти про нього всім. І в першу чергу таткові. Ведмедик скрізь розшукував тата, намагаючись не забути всі подробиці сну, але його чомусь ніде не було. «Він щойно пішов», – сказала мама ведмедиця. «Біжи, може ти ще встигнеш його наздогнати?» Ведмедик щодух побіг слідом за татом. Малюк голосно кликав ведмедя, але той був вже занадто далеко, щоб почути сина. Ведмедик повернувся додому ні з чим. Тата того дня він так і не побачив. Наступного ранку ведмедик прокинувся раніше. Він швидко проковтнув свій сніданок і ретельно вимив лапи, як вчила мама. Сьогодні малюк вирішив у будь-який спосіб дізнатися, куди ж це щодня так рано йде його тато. Саме в цей час тато-ведмідь виходив із дому, і ведмедик обережно пішов за ним. Довгим був їхній шлях. Тато йшов через долину, і ведмедик слідував за ним. Тато продирався крізь ліс, і ведмедик намагався не відставати. Малюк хотів залишитися непоміченим, хоча його лапки вже дуже втомилися від такої виснажливої і складної подорожі. «Куди ж він іде?» – гадав ведмедик. «Що там на нас чекає? Сподіваюсь, ми вже близько». Нарешті тато підійшов до величезної гори. Вона піднімалася дедалі вище, прямісінько в хмари. Ведмедик ледве не впав, намагаючись побачити верхівку. Ведмідь тим часом навіть не думав зупинятися і завзято підіймався на гору. Ведмедик теж не відставав, але він так втомився, що ледве-ледве пересував лапами. І ось вони дісталися вершини гори. Ведмедик зрадів, що нарешті їхній шлях закінчений і можна буде трохи перепочити. Та де там? Тато, проминувши вершину, почав спускатися в долину. Раптом чутливе вухо ведмедика вловило якийсь звук. Це шуміла стрімка річка. Ведмедик продовжував іти за татом. Чого тільки не робив маленький непосида, щоб не бути поміченим. Він прокрадався, сховався за деревами і кущами. Ведмедику треба було неодмінно дізнатися таємницю, яка його так хвилювала. Що може бути дорослому і сильному ведмедеві важливіше за сина? І куди нарешті тато так рано йде щодня? Річка стрімко котила свої води, і з неї раз у раз вистрибували великі рибини. Їхня луска виблискувала в яскравих променях теплого сонечка. Ведмедик дуже зголоднів. Він облизнувся і відчув, як забурчало в його маленькому животику. Малюк навіть злякався, що звуки вийшли дуже гучними, і тато його тепер неодмінно почує і помітить. Тим часом ведмідь швидко пірнув у воду. Діє він дуже вправно. Раз у раз підстрибуючи і пірнаючи, він ловив велику рибу і викидав її на берег. Коли риби на березі було достатньо, ведмідь уперше за весь день зупинився і присів на березі, щоб трохи відпочити. Потім він підвівся і, збираючи здобич докупи, раптом сказав: «Ну давай вже, приєднуйся, ведмедику». Ведмедик не міг повірити у те, що почув. «Як ти дізнався, що я тут?» – здивовано спитав малюк, наближаючись до тата. «Я знаю цей ліс як свої чотири лапи. Мені добре відомі всі звуки, які в ньому лунають», – відповів ведмідь. «І з першого кроку я знав, що ти прямуєш за мною. Ти хотів подивитися, куди я щодня йду, і я дозволив тобі це. Отже, ти все знаєш. А тепер сідай та пообідай. Я наловив свіжої і смачної риби». Закінчивши обідати, ведмедик підійшов до краю берега і став уважно вдивлятися в річку. На мілководді плавало чимало великої риби. «Хочеш сам зловити рибу?» – запропонував малюкові тато. «Гадаєш, у мене вийде?» – невпевнено запитав ведмедик. «Я не такий великий і сильний, як ти. А тобі зараз і не потрібно таким бути», – посміхнувся ведмідь. Він навчив ведмедика завмирати, щоб не злякати рибу, і правильно стрибати, щоб її зловити. Дуже скоро їм вдалося наловити чимало свіжої та смачної риби для мами. «Дивись», – посміхнувся тато, – «який ти розумний, як швидко ти вчишся. Я тобою пишаюся, ти справжній ведмідь». Перед тим, як піти, тато і син трохи поплескалися у воді. Їм було дуже весело. У лісі ведмедик заліз на дерево, щоб поласувати медом. І цьому малюка теж навчив його сильний і турботливий батько.
Крім цього, ведмідь показав ведмедикові місця, де ростуть найсмачніші ягоди, ховаються найсолодші корінці на соковитіші стебла. Ведмеді гралися і полювали цілісінький день. І навіть коли втомлене сонце почало хилитися на захід, тато і син усе ще збирали смачні лісові скарби. «Нам час повертатися, синку», – сказав тато ведмідь, подивившись у небо. «Ми гарно провели час. Чому ти сумуєш?» «Сьогодні був найкращий день у моєму житті», – відповів ведмедик. «Але завтра ти знову підеш і перетворишся на тата, від якого залишиться лише слід його лапи». Почувши це, ведмідь теж засумував. Він сів на прохолодну траву і сказав: «Іди до мене, синку». «Знаєш, я дійсно дуже рідко буваю вдома», – помовчавши, сказав ведмідь. «Мені доводиться щодня ходити дуже далеко, щоб дістати їжу для тебе і твоєї мами, а невдовзі ще й для твого братика або сестрички. Але весь час, поки я далеко від дому, я думаю тільки про вас. Я завжди ношу вас ось тут». І з цими словами тато ведмідь приклав лапу до грудей. «Сподіваюся, що я теж завжди житиму у твоєму серці». І ведмедик усе зрозумів, провівши лише один день зі своїм батьком на полюванні, дуже втомившись, малюк усвідомив, наскільки він важливий для свого тата. І тепер він знав напевне, що батько його дуже любить і завжди про нього пам'ятає, навіть коли вони змушені бути далеко один від одного.